Вітаю на часі «Тема дня». Національна поліція відзначила третю річницю створення. Які зміни сталися у роботі поліцейських за ці три роки, ми сьогодні поговоримо з начальником головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександром Богомолом. Вітаю вас, пане генерал. Добрий день. Спочатку ми подивимося сюжет трирічної давності, а потім продовжимо розмову. Будь ласка. Ми маємо унікальний шанс зараз пересіяти, скажімо так, всю міліцію, відібрати таких порядних людей і спеціалістів, які могли би далі працювати і набрати нову кров і запустити в цю поліцію, яка би відповідно і піднімала авторитет міліції. Хоча над цим ми працюємо вже після Революції Гідності щодня. Ті підходи і ті принципи, над якими ми працювали на протязі цих півтора року, це в першу чергу відкритість розслідування, другу чергу це реагування на всі повідомлення людей, відповідне реагування. Я думаю, воно дало свій результат. Олександр Богомол каже, що в Києві після реформування міліції у структурі працює близько 80% нових людей. Проте знайти нових хороших фахівців не так вже й легко. Щоб Національна поліція працювала ефективно, Тернопільщина набратиме досвід в інших областей та консультуватиметься з членами колегії Міністерства внутрішніх справ. Ймовірно, з 1 січня 2016 року на Тернопільщині діятиме новий правоохоронний орган – Національна поліція. Отож, пане Олександре, пройшло майже три роки. За цей час оці проблеми, які ви озвучували, вони зникли чи вони ще залишаються в поліції? Проблема кадрового забезпечення насамперед. Ми досить потужно продвинулись вперед з цим питанням. Нам допомогла атестація. В першу чергу, люстрація, яка відбувалася в державі загалом, потім атестація, яка відбувалася в поліції. Під час атестації, справді, багато людей було звільнено, але навіть ті, які відчували, що вони не пройдуть атестацію, то звільнилися самі. Більшості людей залишилося, і слава Богу, тому що досвід міліцейський, позитивний досвід, він і був, і ми його досить серйозно використовуємо. Практика тих людей, які працювали, вона працює зараз якраз на нову поліцію. Звичайно, проблеми є, тому що людський фактор завжди залишається людським фактором. Є проблеми в поведінці, є проблеми в дотриманні законності інколи. Але основний момент – це поборення внутрішньої системної корупції. У нас, я вважаю, що вдалося. У нас не призначаються зараз люди на посади за гроші, не даються звання, навіть генеральські звання за гроші. До речі, вас вітаю з присвоєнням генеральського звання. Ви отримали його не за гроші. 100% можу подивитися будь-кому в очі і сказати це. Немає системи поборів серед поліцейських, немає таких систем, які, на жаль, колись були в системі ДАІ, коли кожен день зі зміни треба було принести гроші. Зараз таких речей немає. Є функціональні обов'язки, які повинні виконувати люди, є зарплата, за яку вони йдуть, яку вони працюють, є форма, зброя, забезпечення поліції. І повірте, що жоден поліцейський сьогодні за свої гроші автомобіль не заправляє. Тобто ми максимально намагаємося забезпечити роботу поліцейських, і це вдалося якраз за рахунок того, що була внутрішня ця корупція системна подолана і поламана. Зрозуміло, це ви назвали плюси реформи. Чи є, на вашу думку, якісь мінуси? Відкритих, тобто я не можу назвати зараз якусь реформу, яка була невдалою. Тобто всі реформування в поліцейському середовищі були вдалими, але, звичайно, були якісь негативні моменти, на яких ми зупинялися і до яких поверталися. В першу чергу нас трошки похитнулася служба дільничих інспекторів, коли було переформування якраз низових підрозділів, райвідділів на групи реагування патрульної поліції. Тобто патрульна поліція своєрідна була створена якраз у всіх районах. Була зменшена кількість дільничих інспекторів. Ми це побачили, побачили про те, що ми втрачаємо інформацію в селі, в невеликих населених пунктах. Зараз ми поступово збільшуємо цю кількість людей. Було проблематичним питання по кадровому підбору. На початку нове законодавство нам не дозволяло ефективно набирати людей. І при некомплекті 25%, це близько 500 чоловік, нам вдалося десь тільки 250 укомплектувати. Лише в минулому році були додаткові внутрішні документи реорганізаційні, які дозволяють на сьогоднішній день
оголошувати конкурси на заміну вакантних посад щомісяця по декілька конкурсів. Скільки вакантних посад зараз є в системі вашій? 230 з хвостиком є вакантних посад. Ми зараз оголошуємо конкурси ще на декілька напрямків, в тому числі батальйон «Тернопіль». Я запрошую всіх, хто бажає участь нести службу в батальйоні «Тернопіль». Ми оголосили на 10 вакантних посад, зараз конкурс проводиться. Це батальйон «Тернопіль», він де буде нести службу? Несуть службу в зоні антитерористичної операції на блокпостах. Вони вже четвертий рік так несуть службу. Хлопці в основному задоволені службою, але ми пішли вперед і тих людей, які працювали в батальйоні, дозволили їм переводитися на інші посади оперативниками, слідчими, дільничими інспекторами. Тому трошки нам потрібно зараз ще свіжої крові в цей батальйон влити. І по інших підрозділах в нас також є вакансії. Запрошую всіх в поліцію, слідкуйте за сайтом, ми готові прийняти будь-кого. Зрозуміло. Пане Олександре, от на вашу думку, які фактори впливають на ефективність роботи поліції? Ну, в першу чергу, це бажання поліцейського нести службу. Зрозуміло, повинен бути відповідний патріотизм в людині і бажання підтримувати систему правоохорони. Фактор матеріального забезпечення однозначно, це також важливий фактор. На жаль, за 3 роки в нас зарплата не дуже сильно змінювалась, але поступово вона росла. Тобто цей фактор ще недостатній? Недостатній, поки що, на мою думку, тому що інфляція і ціноутворення доганяє зарплату поліцейських, але керівництво держави про це знає, ми це говоримо. На сьогоднішній день про такі речі ми говоримо відкрито, тобто ніхто про це не мовчить. Матеріальне забезпечення поліцейського – це дуже важливо, тому що, повторюсь, щоб він не купляв бумагу і бензин за свої гроші. А на сьогодні такі речі задоволені, такі проблеми задоволені. Ви всі знаєте, ми всі знаємо про постачання автомобілів. На сьогоднішній день кожен поліцейський в області, який несе зовнішню службу, має камеру нагрудну для відеоспостереження, планшет для миттєвого контакту з керівництвом і отримання інформації, має зброю, засоби безпеки, транспорт, автотранспорт, тобто ці всі речі забезпечені. Пане Олександре, чи не залишився у спадок національній поліції, скажімо, оцей тягар від колишньої міліції, коли були оці плани розкриття злочинів, плани попередження злочинів, оці так звані плани, які певним чином негативно впливали на роботу? Звичайно. Відмовитися взагалі від планування і від аналізу показників неможливо, тому що можна втратити контроль над процесами. Але для того, щоб ці плани були, скажімо так, не планами, а аналітичними результатами цієї роботи, було введено нові системи загалом в поліцію. Перше, це система реагування. Ми знаємо про те, що були запущені центри, кол-центри 102. Дуже важливі речі, коли люди, які займаються розкриттям розслідування злочинів, не залежать і не спілкуються з тими, які приймають повідомлення про ці злочини. Тобто вони між собою можуть не домовитись ні про укриття злочину, ні про зменшення кваліфікації, ні про взагалі не реєстрацію будь-яких подій. Інше питання, було введено систему цунамі, яка дозволяє на сьогоднішній день передавати інформацію про подію буквально за декілька секунд. Тобто це електронна система, до якої підключені всі патрулі, всі слідчо-оперативні групи, всі наряди по області, і реагування на злочини дуже швидкі. Такі речі не дозволили, скажімо так, укривати злочини. Звичайно, керівництво бачило про те, що можна ще маніпулювати якимись показниками цифровими, тому на сьогоднішній день цифрові показники – це не основний показник роботи поліції. А що стосується плану розкриття злочинів, так зване вибивання зізнання? Однозначно, це категорично недопустимі речі, але злочини тяжкі, особливо тяжкі, вони є на контролі, як і в мене, в керівника поліції в області, так і в керівництво Національної поліції України. І
законність проведення розслідувань по таких злочинах мають можливість проводити як і уповноважені в правах людини, як і прокурори, як і адвокати, як представники винної сторони, чи сторони, скажімо так, невинної, а яка підозрюється у вчиненні таких злочинів. Тобто ці речі практично зараз недопустимі. Але вони повинні аналізуватись, тобто відсоток розкриття навмисних вбивств, незаконних заволодінь транспортних засобів, наприклад, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, повинні селібно аналізуватися. І до речі, нова концепція... от за ці 3 роки, якщо ви їх аналізуєте, то тенденція яка, до збільшення чи до зменшення злочинності? В нас станом на за півроку на 20% зменшення злочинності порівняно з 2017 роком. Ми аналізуємо і бачимо про те, що злочинність на Тернопільщині зменшується. Основному це завдяки зменшенню якраз майнової злочинності. Коли в минулому році було 2000 крадіжок за півроку, а в цьому році 1500, я вважаю, що це позитивний результат. Були задокументовані декілька важливих суттєвих груп, які якраз впливали, злочинних груп, які впливали на цю роботу. Була проведена досить серйозна профілактика, налагоджена хороша робота з судами, де щодо серійників обрання запобіжних заходів, таких як взяття під варту, бо колись це була проблема. Тобто цей напрямок працює. Те, що зараз відслідковує керівництво Національної поліції, це приблизно 6-7 категорій злочинів, особливо тяжких, по відсотку розкриття. На інше ніхто не звертає уваги, ми навіть не бачимо, що робиться по інших областях, для того, щоб не було того з принципу змагальності. Основний показник роботи поліції – це рівень довіри населення. Ми знаємо про те, що МВС проводило разом з Кабміном ці дослідження в 16-17 році. Поліція Тернопільщини в 16 році займала перше місце, зараз друге місце по Україні після Хмельниччини по цьому соцопитуванню. І оце, напевне, найважливіше, що є, і чим можна порівняти роботу поліції, чи краще, чи гірше. Зрозуміло, важлива ланка роботи – це як попередження злочинів. Зайшла мова в нас вже про дільничних, які, напевно, мали би і цим займатися. От недавно такий трохи нашуміла подія про цю ситуацію з ромами. Якось зараз відстежується ця ситуація? Де вони таборуються? Що вони роблять, щоб, як на мене, в майбутньому не допустити подібних таких інцидентів? Звичайно. Після того, як ця хвиля пройшла по Україні, десь було розуміння, що це не випадкові події, а це десь спрямовані події для того, щоб дискредитувати, як і українці в основному участь брали по подіях щодо ромів українців, так і притягнути більше увагу десь націоналістичних рухів. Ну, можливо, не варто так зразу політичне забарвлення давати цій події однозначно. Наша тернопільська подія, ми говоримо про те, що коли розпалюється десь міжнаціональна якась ворожнеча, то вона завжди торкається націоналістичних якихось ідей. І поліція Тернопільщини і вся поліція України на сьогоднішній день працює як і з ромами, так і з представниками націоналістичних організацій для того, щоб мінімізувати взагалі конфліктні ситуації. Тому що в нас за 15-20 років не було конфліктів з ромами. Були маленькі локальні конфлікти, де роми неправильно себе поводили, десь, де українці могли десь до ромів, скажімо так, мати якісь претензії, але не було системних проблем. Зараз ми додатково працюємо над профілактикою над цією проблемою і спілкуємося із одними, із іншими, і з населенням, і з дітьми, тому що дуже багато залучають дітей до якихось таких конфліктів. Ви знаєте, що в Львові там була ситуація. Так, а скажімо, от чи якось реагує поліція на ці випадки постійного того попрошайництва в громадському транспорті, на вулицях, що вони просто чіпляються до людей? От якось, ну, я розумію, що якщо людина не жаліється в поліцію, то якось, чи просто от
Незважаючи на те, є заява людини чи немає, якось реагує поліція на такі речі? Обов'язково. Націлена була і зараз націлена патрульна поліція на ці речі, тому що зовнішні служби, які працюють поліцейські, це в основному патрульна поліція, Національна гвардія, декілька нарядів міського відділу поліції, це тому що в основному скупчення нас представників ромського населення, це по місту Тернополю, їх зараз і не є багато, є один табір, ми з ними спілкуємося. Це там, де і був Березовиці, так? Так. Чи вони прийшли на інше місце? Не там, де було це спалення, інше місце, табір, де 15 років вже вони знаходяться, і ніколи з ними проблем не було. Які справді десь займаються збиранням металобрухту, але не займаються крадіжками. Ми готові працювати на будь-які виклики, інформації щодо вчинення там правопорушень будь-якими спільнотами, чи то ромською спільнотою, чи українською, чи єврейською, чи так далі. Але це повинна бути реакція в рамках закону, і поліція готова на ці речі реагувати. Зрозуміло. Ну, не можу не торкнутися ще такого питання. Буквально зовсім недавно сталося таких три вбивства у Тернополі. Підозрюють людину, і от як йде розслідування в цьому напрямку, бо вже, якщо щось люди не знають, то зразу починаються всякі домисли, чутки, і люди і бояться, і особливо по селах, скажімо, як там в ситуації? Ми на початку червня був трагічний випадок, коли в групі людей, які зловживали алкоголем, стався конфлікт. Двоє з представників цієї групи вбили одного зранку, сховали труп, після обіду вбили ще одного. Це було не вбивство, там вогнепальну зброю, це було побиття, внаслідок якого люди помирали. Труп одного було виявлено неподалік 23-ї школи в закинуваному будинку. Після того, як ми знайшли контакт до цієї групи, цих двох злочинців, які були вбивцями, ми знайшли ще труп іншої людини, якраз цього вбитого. І третє вбивство – це конфлікт якраз між двома співучасниками цього вбивства. Внаслідок якого Фесків Михайло вбив свого подільника, труп викинув. Це вже доведено, це вже так, доведено, так. Ми маємо повні всі докази для того, щоб ці всі три вбивства підозрювати одну людину. Звичайно, ми займалися, не оголошуючи цю інформацію, декілька днів для того, щоб надіялися, що знайдемо ми цього злочинця, вбивцю. Але, на жаль, нам не вдалося, тому ми звернулися до населення за допомогою і, відповідно, для попередження. Це не є серійний, не є маньяк, вбивця. Тобто ці вбивства були якраз на базі тих п'яних алкогольних конфліктів. Але, звичайно, людина небезпечна, яка 15 років відсиділа за вбивство і тут, знову ж таки, трьох людей вбила. Ми дали інформацію, дали фотографію цієї людини. Нам кожен день реагуємо на десятки повідомлень, до речі, людей. Надходять, так? Похожі, бачили похожих людей, ми реагуємо на всі повідомлення. Надіємося, що знайдемо, але варто бути трошки обережним, тому що все-таки маємо те, що маємо, і людина є небезпечна, вчинила особливо небезпечно. Наразі поки що він на волі. Поки що він на волі. Ми маємо декілька інформацій, які перевіряємо, але особа не затримана. При затриманні цієї особи буде зразу ж надано населенню інформація, але від будь-якої інформації ми не відмовимося. Людям не обов'язково на вулиці кричати, що він вбивця, тихенько перезвонити внаслідок поліції, поліція підтягнеться, розберемося, щоб люди не переживали, не боялися, щоб і не попали в якусь загрозливу ситуацію. В контексті розмови ви сказали, що найголовніший показник роботи поліції – це довіра людей. І от, власне, хочу поговорити про це. Співпрацюють люди з поліцією? От є дзвінки, як ви кажете. Чи часто бувають такі випадки, що от люди хочуть чимось справді допомогти? Чи не кажуть, що як колись, що треба обходити міліціонера там десь далеко, щоб десь, не дай Боже, не причепився, чи чогось не сталося? Якщо я назву, що таку тенденцію, коли за 3 роки у нас практично десь на 200% збільшилось повідомлень на лінію 102, то я розумію про те, що люди все-таки звертаються до поліції, бо це орган, який відповідає за всі напрямки суспільного життя і в першу чергу реагує найшвидше.
У нас, слава Богу, зараз досить швидко реагує патрульна поліція. Звичайно, при перевантаженні можемо навіть інколи не швидко приїхати на якесь другорядне повідомлення, але на злочини, на тяжкі злочини реагування досить швидке. По районах досить швидко реагує поліція і в межах своєї компетенції завжди надає допомогу. В будь-якому разі може роз'яснити, пояснити людям. Люди звертаються, багато звертаються, і є багато інформації про неправомірну поведінку інших людей, особливо якщо це порушується громадський порядок. То рівень, вважаю, що якраз тої довіри росте з рівнем звернення людей до поліції. І ще таке, хочу все-таки повернутися до початку нашої програми. Ми говорили тоді про люстрацію і переатестацію. І от таке питання виникає, чи не втратили ви, скажімо, внаслідок цієї переатестації фахових працівників, спеціалістів, скажімо, які би на певному рівні розслідували от справді такі кримінальні злочини? Чи не є відчуття, що не вистачає зараз таких працівників? Те, що в нас зараз є кадровий дефіцит, він явно не залежить від люстрації, від атестації. Так, точечно декілька працівників було змушені були звільнитися через люстраційні процеси. Навіть були такі, що звільнилися через атестаційні процеси і не поновилися, були навіть такі. Але в більшості тих людей, які ми знали, що вони хороші спеціалісти і їм нема чого боятися в корупційному напрямку, вони поновлювалися через суд, і ми з радістю їх приймали, вони проходили повторно атестаційну комісію, могли ще раз пояснити членам атестаційної комісії, що вони готові працювати і мають можливості працювати, і атестаційна комісія у нас вже є постійна, яка працює і може чітко оцінити людину, побачити матеріальне її становище, побачити відношення попереднє до роботи і вирішити, чи вона здатна працювати чи ні. У нас достатньо зараз людей, є спеціалістів, які можуть працювати, але в зв'язку з якраз цими всіма процесами було дуже омолоджено, скажімо так, особовий склад. Це добре чи погано? Це добре, тому що молоді хочуть багато і працювати, але просто не завжди їм виходить якісно працювати. Немає ще досвіду. І нема досвіду. Я надіюся, що керівництво держави дослухається, трошки допоможе з матеріальним забезпеченням щодо по зарплатні, і ми зможемо цих людей втримати років 2-3-5. Ми будемо мати досить серйозний кістяк. Хоча ще раз наголошу, в Тернопільській області, за яку я відповідаю, у нас є достатньо спеціалістів для того, щоб розкрити будь-який злочин. Ми маємо практично всі розкриті вбивства минулих років. За останні 4 роки у нас, на жаль, вбивство Дороша, в Бучачі, зависло. Не можемо ми поки що дати ради, але по інших тяжких, особливо тяжких злочинах, ми маємо хороші результати. Це результати якраз роботи цих простих людей, і простих спеціалістів, які працюють там серед нас. Ще один резонансний злочин. Знову з'являється інформація, не знаю, хто мусує цю інформацію, в соцмережах по вбивству у Вишнівці минулого року, здається, випускниці. Чи доведено вже, що саме цей підозрюваний вбив дівчину цю в Вишнівці? Якщо почути мою думку, як людину, яка 16 років пророзслідувала кримінальне провадження, пропрацювала слідчим. На мою думку, що достатньо доказів було для того, щоб направити обвинувальний акт з відносно підозрюваним до суду. Якщо почути прокурора і слідчого, які це розслідували, то ми маємо результат. Справа в суді, вона слухається. Я думаю, що суд дасть свої висновки по цьому кримінальному провадженню. Стільки, скільки інформації я видавав на початку і в продовження по цьому кримінальному провадженню, жодне кримінальне провадження стільки уваги до себе не мало. І стільки, скільки мені дозволяли слідчі і прокурори надати, то, напевно, таких прецедентів не було. Суд розставиться на своє місце. Дякую вам за розмову. На завершення, оцініть роботу поліції за час, відколи ви її очолили, ну, скажімо, по 5-бальній системі. Якби ми перейшли на 12-бальну, дав би, напевно, чіткішу вам відповідь. По 5-бальній, я думаю, що на тверду четвірку у нас поліція працює. Звичайно, багато в нас є недоліків і
На жаль, багато від них, цих недоліків залежить не від суб'єктивних причин, а від об'єктивних причин, які впливають якраз на роботу поліції, законодавство, і є про що говорити багато. А якщо по 12-бальний, то кажу, десяточка, от так якраз, чуть-чуть, дев'ятка і десятка. Ну, та ж сама твердача четвірка. Тверда. Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю всім, хто нас дивився. У студії був начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол. До нових зустрічей в ефірі.